Незабаром розпочнеться пляжний сезон. Минулого року за кошти міського бюджету вдалося відновити пляж на Золотому березі. Проте, аби дістатися туди, чернігівцям необхідно подолати чималий шлях. Тому було прийнято рішення відремонтувати проїжджу частину вулиці Берегової, яка веде від школи мистецтв на Савчука до місця відпочинку, та продовжити рух громадського транспорту. Наразі розроблена уся проєктна документація. Нова дорога, враховуючи специфіку ґрунту та нормативи, мала б бути завширшки більше 11 метрів з тротуарами, бордюрами та велодоріжкою. Проте така реконструкція викликала хвилю обурень в окремих громадських активістів. Свої зауваження та пропозиції вони висловили на засіданні виконавчого комітету в мерії. Якщо потрібно довозити людей до пляжу, а в принципі люди йдуть на пляж для того, щоб плавати, грати в волейбол, і ці 100 метрів вони могли б пройти пішком, учитывая те, що це Кордовка, що це зелена зона, і пріоритетом в будь-яких проєктах має бути збереження Кордовки, наскільки ми розуміємо. Якщо уж принципіально їх потрібно привозити прямо к Десні, то нельзя ли розглянути інші варіанти? Так, громадські активісти запропонували зробити дорогу вужчою з одностороннім рухом, або ж взагалі довозити людей на пляж по вулиці Музейній і лише до дамби. Проте найбільше людей непокоїть, що разом з капітальним ремонтом дороги на Кордівці незабаром може з'явитися цілий спортивний комплекс. Таку інформацію розмістила на своїй сторінці у соціальній мережі громадська активістка Лариса Добриніна з посиланням на статтю в газеті «Вість». Міський голова підтвердив, що дійсно в районі Кордівки є недобудова, яку незабаром є наміри завершити. Будуть будівельні роботи, де буде ходити важка техніка по відновленню басейна. Басейн, якийсь там буде комплекс спортивний, це на Савчука, який там занедбаний там стоїть, оцей недобудований. В будь-якому разі, якщо воно буде добудоване, це плюс, а не мінус. Міський голова Владислава Трошенко зазначив, що питання капітального ремонту дороги потребує обговорення, та наголосив, що буде враховувати інтереси більшості чернігівців. І щоб у нас не вийшло, що серед громадськості, яку ви представляєте, яка проживає на Савчука, яка буде боятися або противником цієї дороги, це їх буде тисяча чоловік, а серед громадськості, яка хоче цивілізацію, хоче доїхати на мікроавтобусі ближче к пляжу, хоче убрати туди цю убиту, там же є дорога, по ній їздять машини. Там все це відбувається, тільки це все убите, страшне, гадке. От. Цих буде людей 15 тисяч чоловік із Чернігова. Наразі ремонт дороги на вулиці Береговій поки що відклали. Міський голова наголосив, що не хоче вступати у протистояння з громадськими активістами. Тому попросив до 18 травня визначитися і внести свої пропозиції щодо цієї вулиці.